Навчити толерантності, терпимості і поваги в Україні презентували мультфільм про аутизм. Це анімація про дружбу особливого хлопчика і дівчинки. Також днями запустять соціальні ролики про те, як розуміти людей з аутизмом. В нас взагалі дуже мало подібної інформації, зате багато міфів і стереотипів. Їх треба розвінчувати і ламати. Це допоможе уникнути булінгу в школі та відкриє людям з аутизмом більші можливості спілкування. Профінансував проект Український культурний фонд. Ірина Шлепніна розповість докладніше. Може здатись, що діти з аутизмом не хочуть дружити. Дуже хочуть, просто не вміють. Мультфільм «Петрики Фонтани» про дружбу хлопчика з аутизмом і дівчинки. Потоваришували діти після пояснень мами дівчинки, які ж особливості має Петрик. Таку відповідальну соціальну анімацію тепер може переглянути кожна українська сім'я в Ютубі. Коли моєму сину було 3 роки, в нього діагностували аутизм. Перед цим у нас було багато часу нерозуміння, що відбувається. І я в якийсь момент зрозуміла, що я дуже багато працюю над тим, щоб адаптувати його до життя у цій країні. Але країна абсолютно не адаптована до того, щоб жити разом з ним. І, як на мене, це несправедливо, тому що такі діти, як він, по 8 годин на день вчаться поводитися таким чином, як нам підходить, реагувати, вчитися. А ми, в свою чергу, маємо так само вчитися розуміти їх. Перед тим, як взятися за просвітницькі проекти про аутизм, Анастасія вивчила досвід Європи. Тоді зрозуміла, що в Україні мало адекватної інформації про аутизм. Вона була дуже негативною, вона була такою, що травмує батьків і не допомагає дітям. І з самого початку я зрозуміла, що потрібно працювати з інформуванням людей. Так з'явилися соціальні ролики про аутизм. Емпатія. Саме нею переповнені люди з аутизмом. Побачити і відчути ваш стан? Розділити його з вами? Проявити любов, але не так, як ви звикли. Без масок, просто в інакшій, незвичній формі. Ролики розповідають про особливості поведінки та сприйняття навколишнього світу. Так само сильно ображають невдало підібрані слова, хоч і ненароком. Тому декілька порад про важливість слів. Не аутист. Не інвалід. Не шизик. Спочатку людина, а потім її діагноз. Тобто людина з аутизмом, людина з рас, людина у спектрі. І ніхто не образиться. Аби дружелюбно сприймати однолітків з розладами аутистичного спектра, розробили спеціальний урок для молодших школярів загальноосвітніх шкіл. Він вчить толерантності та розуміння, що всі люди різні. Це допоможе уникнути булінгу і відкрити нові способи спілкування. План уроку, мультфільм та методичні матеріали для педагогів є безкоштовними на сайті Happy Today, тож кожен вчитель України може самостійно провести заняття з інклюзії у себе в школі. Ірина Шлепніна, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.